шановні колеги, дуже рада, що нас так багато зібралося тут. І дякую за те, що мали змогу прийти. Я почала свою кар'єру з тестування локалізації на Еруксі на початку 2008 року. Досить за короткий термін я вже стала Project Lead-ом кількох, в основному, веб-проєктів. З березня цього року працюю Team Lead-ом на GlobalLogic. Розповім сьогодні про експлораторі тестінг або тестування методом вільного пошуку. Як часто в нашій роботі ми стикаємося з ситуаціями, коли специфікацій в нас немає, їх там десь найближчим часом пришлють, коли вимоги часто міняються або і взагалі їх не існує. І коли тестування продукту, який досить умовно можна назвати робочим, треба починати вже. Хто з такими проектами стикався, підніміть, будь ласка, руки. Так, я бачу, ця частина залу активніше. Так що дивись на нас. Ну, все одно, десь близько половини учасників стикалися з такими проектами. Ну, думаю, в інших також буде шанс такі проекти побачити і попрацювати з ними. Ось. А, ну, відповідно, такий досвід тестування і використання методології, які ефективні в таких ситуаціях, думаю, буде корисним. І знання про це також. І люди, навіть яким пощастило, чи там, може і не пощастило, не знаю точно, працювати на досить стабільних розмірних проєктах, сподіваюся, також зможуть почерпнути щось для себе. У мене була можливість відвідати тренінг Олексія Баранцева в Києві, який називався «Тестування методом свободного поїзду експлораторі тестів». Це був тренінг, в принципі, на цілий день з практичними вправами. Але тут я спробую коротко розповісти, що таке експлораторі тестінг за приблизно таким планом. Тобто, що саме вважається тестуванням методом вільного пошуку, коли варто застосовувати його, практику використання, також менеджмент процесу тестування коротко і плюси і мінуси, власне, експлораторів тестів. Час від часу вживатиму все-таки англійські назви, тому що з перекладами бувають казуси. Недавно почула таку фразу «димне тестування». Ну, на першу думку спадає, напевне, якісь практики тестування для пожежників. Або для курців. Може, і для курців. Ну, але це було на інтерв'ю. Як на вашу думку, що таке експлораторі тестінг? Ті, що знають, бажано не висловлювати. Всі знають. Всі знають, так? Ну, супер. Як на мене, одне з найкращих визначень все-таки дає БАФ. Тобто тестування методом вільного пошуку – це є одночасне навчання, вивчення, тест-дизайн і виконання тестів. Ось. Якщо розібрати по елементах, то вивчення – це, власне, та інформація, яку ми отримуємо від тестування продукту. І визначаємо, що нам тестувати, як розпізнати проблему. І кожен новий тест-кейс будується фактично на тому, що ми отримали, яку інформацію ми отримали, які знання отримали з попереднього тестування. Тест-дизайн – це є не зовсім звичні для нас тест-кейси, які заготовлені на початку. Це є, власне, придумування стратегії тестування і коротке нотування, власне, цих стратегій. Хоча, коли тестують досить вже досвідчені експлораторі тестери, то ці записи можуть бути досить детальними і можуть використовуватися, в принципі, і в наступних етапах тестування. І виконання тест-кейсів може бути як і ручним, у нас обмежень немає, а також і автоматизованим.
Іншими словами, експлораторі тестінг, трошки хвилююся, перепрошую. Це є тестування до тої міри, поки тестер активно контролює якби, створення тест-кейсів, їх виконання, і кожен наступний тест базується все-таки на отриманій інформації. Приблизно визначилися, я думаю, з тим, що таке експлоратор і тестінг. Ось, він може бути, цей метод може бути ефективний в наступних ситуаціях. Тобто, як я вже зазначала, в умовах невизначеності, коли в нас різко змінюються вимоги, коли, наприклад, досить швидко потрібно вивчити продукти, якщо у нас програма постійно еволюціонує і зафіксувати фактично якісь тест-кейси досить важко, якщо потрібно проаналізувати і спланувати продукт, потім також досить швидко треба надати фідбек про якісь нові фічі, можливо, прототип. Виявити досить короткий термін якісь дуже важливі дефекти. Також можна урізноманітнювати вже наявні тест-кейси, покращувати їх. Чи якось інакше інтерпретувати, якщо вони не є чіткими. І також за допомогою тестування методу мобільного пошуку можна перевірити швидку роботу інших тестувань. Зважаючи на те, що в нас немає якби, чітко визначеного плану, досить детального, і немає попередньо написаних тест-кейсів, експлораторі тестування, власне, плутають з ad-hoc-ом. Але ad-hoc – це переважно якась така невизначена діяльність, там ми щось поклікали, і переважно тестер в таких випадках не може дати відповідь на питання, якою ж була стратегія тестування, що саме тестувалося. Навпаки, термін даний Семом Канером, власне, експлораторі тестів, він означає якби базований на досвіді і визначений підхід до ad-hoc тестування. Протилежним до експлораторі тестінга все-таки буде тестування за попередньо написаними тест-кейсами з детальним планом, тобто скрипти тестів. Цікавими є практичні прийоми, які використовуються при тестуванні вільного пошуку. Тобто це є парне тестування, тестування в групах, тестування по сесіях. Про них я детальніше розповім пізніше і вже більше з точки зору менеджменту. Також цікавим є тестування по цілях. Визначаються для тестування цілі, наприклад, згідно функціоналу чи згідно ризиків, чи ще якось ставляться цілі, і тоді йдуть вже, йде сам процес тестування. І цікавими також є тестувальні тури. Наприклад, тур по документації, чи тур по певним меню програми. Про різні варіанти турів можна знайти спокійно в інтернеті. Я, наприклад, підбірку одну знайшла. Ну, їх дійсно маса, і все обмежується фактично тільки вашою фантазією. Ще використовуються такі прийоми, як тестування більш кваліфікованими тестувальниками. Але тут не означає, що потрібно звільнити якби, всю команду і набрати сіньорів. А це означає, навпаки, підвищення кваліфікації людей. Тобто зацікавленість, збільшення зацікавленості роботою і навчання, коучинг, менторство. І також в тестуванні методом вільного пошуку тестувальники використовують чек-лісти і чит-лісти. Їх також легко знайти в інтернеті. Є великі підбірки, наприклад, чит-лістів. Вибачте, будь ласка, а яка різниця між ними? Між чек і чит? Перший раз чит ліст бачу в цьому житті. Ну, я думаю, ви його використовували, якщо тестуєте.
Це різні варіанти можуть бути введення символів. Тут відразу запропоновано, наприклад, які стрічки можна вводити, які цифри варто перевірити. А чек-лісти – це ви відзначаєте області, які вам потрібно перевірити. Тобто, щоб був якийсь контроль, це не є, якби, що має бути анархія на проєкті. Вам все одно потрібно менеджити, контролювати і звітувати. Ось. Ще варіант чит-ліста для веб-тестування, наприклад. Тобто, різні варіанти навігації, введення, так само, з попереднього чит-ліста, які там дані можуть бути. Ось. Зразу, я думаю, в лідерів команд виникло запитання, як все-таки менеджити таку досить недетально сплановану діяльність, де відсутній чіткий тактичний план. В статті Джеймса Баха «Exploratory Testing and Planning Myth» дуже гарно розписано, що експлораторі тестування не є неспланованою діяльністю. Тобто те, що в нас немає досить строгого плану, не означає, що ми якби йдемо проти планування. Просто щоб проводити тестування методом вільного пошуку, звичайно, треба відмовитися від попередніх і звичних прийомів, і також потрібно зробити досить великий вклад в навчання своєї команди. Звичайно, це вимагає ресурсів, сам лід такої команди має бути коучем досить таких креативних агентів розвідувальної групи, скажімо так. Але я думаю, що покращення самих результатів тестування і також підвищення кваліфікації команди, збільшення задоволення все-таки варто зусиль. Практичними підходами, які використовуються власне, при організації процесу тестування, є, наприклад, тестування за сесіями. Ну, достатньо детально описано в статті Джонатана Баха. Основними елементами сесія – це, в принципі, обмежена в часі, обмежена в визначена певним статутом, якби частина тестування, яка в результаті дає відповідний звіт. І має бути цей звіт переглянутий на опитуванні. Тобто лідер опитує після закінчення сесії власне тестування. Сесії можуть бути довгими, короткими і там середньої довжини, це вже визначаєте, як вам зручно. Статут може задавати сам лідер, в залежності від того, що потрібно протестувати. Деколи це можна все-таки поставити на відповідальність тестувальників. Але, думаю, це потрібно перевіряти в будь-якому випадку. Тестування за сесіями, воно визначає досить таки формалізований підхід. І можна, якщо чітко збирати, наприклад, і визначити саму документацію по сесії, який саме має бути звіт, це можна і автоматизувати, і відповідно отримувати результати вже консолідовані. Також цікавим підходом є парне тестування. Це коли один тестувальник сідає за комп'ютер, і він фактично є пілотом. А інший тестувальник буде для нього штурманом, і він розповідає, що саме тестувати. Він придумує тести, а пілот їх виконує. І штурман, власне, записує результати. Але при такому виді тестування потрібно назначити тільки одного відповідального з тої пари, тому що потім самі не розберете, хто в чому винен. Ну, в принципі, логічно. Якщо більше, ніж одна відповідальна людина, то ніхто за це не відповідає. Цікавим підходом також є тестування по групах. Тобто, одна людина сідає за комп'ютер, всі решта, ну, чи там відповідна група, збирається навколо і коментують по ходу проходження тестів.
коментують, придумують тести, тобто той, що виконує, він має чемно виконувати інструкції. Коли виникає якась проблема, тобто знаходиться бага, чи виникає якесь питання, можливо, по специфікації, то один з тих, що спостерігає, може відлучитися, сісти за іншу машину і тоді дослідити, власне, в чому проблема. А той, що виконує тести, далі продовжує свою роботу. Це дуже зручно і для навчання, наприклад, нової команди. Ми пробували в нас на проєкті все-таки проводити парне тестування, і сьогодні поділилися мої тестери враженнями. Одна дівчинка, це було для неї фактично другий день в команді, і вона якраз сиділа за комп'ютером, виконуючи тести. Каже, це було дуже класно, тому що якраз дізналася про продукт. Тобто це можна використовувати і для навчання. Ну, звичайно, тестування методом вільного пошуку має певні мінуси. Тобто ви не можете, в принципі, переглянути, які саме тести будуть виконуватися. І тут потрібно давати більше волі і відповідальності тестування, тобто вашій команді. Також складно буде відтворити, як саме проходив тест і що саме було, які саме кроки виконувалися. Відповідно, наступного разу цей тест можна буде прогнати зовсім інакше. Також для підготовки команди все-таки потрібно буде досить багато часу. І, можливо, будуть складнощі з менеджментом. Можна питати? Звичайно. Я, наприклад, думаю, що при парному тестуванні, якщо людина, яка досить довгий час вже працює на проєкті, вона навпаки може дуже ефективно якраз виводити на навчальну команду. Відповідно, що час на підготовку нових тім-мемберів він може і скорочуватися. Тобто це не обов'язково збільшення часу на підготовку нової команди. Напевно, що якщо вся команда не мало досвіду роботи на проєкті, тільки такого випадку, так, якщо у вас зовсім нова команда, і ви як лідер маєте цю команду навчити, то буде складніше. А якщо у вас є вже певна кількість людей з досвідом, тоді, звичайно, зручніше зробити парне тестування, нових людей посадити за комп'ютери і казати їм, що робити. Дякую. Ось. Але значним позитивом, я думаю, є бонуси від експлораторів тестінгу. Вони є наступними. Менше часу на підготовку. Але тут швидше йдеться про саме тести, які потрібно. Тобто вам не потрібно завчасно заготовлювати якісь тести або апдейтити, що, в принципі, самі знаєте, займає дуже багато часу. Також значно швидше знаходяться досить вагомі помилки. Може збільшитися тестове покриття, це вже залежить, наскільки зацікавлена ваша команда і що вони будуть придумувати, наскільки креативні. Також підвищується увага тестувальників і кваліфікація. Тобто, коли чітко тестувальникам не кажуть, що ви зробите то і отримаєте такий результат, що, в принципі, є значним мінусом наперед написаних тест-кейсів. Тоді тестувальник починає проявляти увагу і думати, а що ж тут може бути, який результат. Також, звичайно, збільшується зацікавленість, тобто і додається фан в роботу. Можна ремарку? Так. Але не завжди буде, може бути ефективним, тому що буває так, що дефект знайдений чітко по тесту, буде более глубокий, более важный, чем 25 дефектов, найденных, потому что мы пошли вокруг. Звичайно. Я не стверджую, що експлоратор тестинг є універсальною технікою. Звичайно. Найкращий варіант – поєднати написані вже тест-кейси і експлоратори. В принципі, експлораторами ми займаємося, напевно, і в звичайній діяльності, тобто проходячи по написаним тест-кейсам, ми доходимо до певного моменту, виявляємо багу і починаємо вже дивитися навколо, а чим та бага викликана. І
де вона відтворюється. Тому найкращі результати все-таки поєднувати, комбінувати якимось чином. Це вже залежить від проєкту. Знаєте, що кожен проєкт індивідуальний, в будь-якому випадку. Який зручний підхід. Звичайно, є проєкти, на яких не можна навіть відходити від наперед заготовлених тест-кейсів. Це є якби вимога менеджменту, вимога кастомерів, може бути, має бути чітко написані тест-кейси, чітко якби зазначений детальний план. Ось. Але і в такому випадку можна отримати якісь позитиви від експлораторів тестінгу, тому що дійшовши по, якби це називається ефектом, принципом автобусного туру. Ви доїжджаєте до певного місця, і тоді можете вийти з автобуса і подивитися навколо. Ось. Ну і також я вже зазначала, що дуже вигідним може бути для навчання нових тестувальників. Скажіть, будь ласка, для яких прикладів проєктів, для яких, скажімо, таке тестування можливе, тому що мене цікавить, хто згідний оплачувати бюджет на тестування. Оскільки це тестування затягнеться на достатньо довгий час. Тобто, які це можуть бути проєкти, в яких такий резиновий скеджул і такий резиновий бюджет? Це не обов'язково має бути резиновий скеджул і резиновий бюджет. Тобто це може бути навіть і маленький проєкт, наприклад, аплікації для мобільних телефонів. Коли, в принципі, тест-кейси навіть нема змісту писати, як такі, тому що у вас аплікація буде тестуватися короткий час, і потім вона виходить на ринок, і невідомо навіть, яке життя їй буде на тому ринку. Тобто для таких проєктів, для веб-проєктів, я думаю, що можна використовувати. І можна як додатковий варіант тестування для будь-яких проєктів. Скажу ще, що Microsoft, наприклад, використовує експлораторі тестування для сертифікації сумісності програм інших розробників з Windows. Ну, я ще хотів це сказати, що ці сешени тестування експлораторів, їх можна використовувати також, є спеціальні тузи, на які задається довжина сесії, там певна кількість, там 5 хвилин, 10 хвилин, там 30 хвилин. Далі пишеться короткий бріф по типу, яку частину функціоналу ми тестуємо, чи там, там меню, допустимо, чи інші там фічі. І на базі цього, коли проходить час, генерується репорт. І цими репортами можна там вже доставати, ну їх як артефакти, deliverables якісь, що менеджеру чи там замовнику їх видавати. Добре, якщо це тестування, як було сказано, дозволяє виявити найбільш важливі помилки. Наскільки я знаю, то, наприклад, специфікації до продукту вказується, що для, ну, скажімо, найважливіші, ну, найважливіші речі, які цей продукт має реалізовувати. Вже на основі цієї документації, вже, скажімо, по дефолту можна визначити ті галузі, в яких є найважливіші помилки. І вже прямо базуючись на цій специфікації, йти і дивитися це. Ви, власне, можете придумати, наприклад, тур по основним фічам специфікації і по них пройтися. За короткий термін. Я сказала з самого початку, що ми вже відкривали в контексті продукту, які не мають таких класних специфікацій, тому це можна безкласно почитати. Тобто і з цього починався продукт, на якому у вас немає. У вас дуже загальні реквайрменти на хай-левелі, і ви не знаєте по деталях, як воно має бути. І ви починаєте це досліджувати, що там працює, як працює, і далі можете комунікувати ваші, як те, що ви знайшли, позвонювати своїм там продуктовнером чи PM-ом, чи хто вас відповідає за це, за якийсь expected result. Тому що, напевно, тут скоріше проблема проєкту, що в ньому немає документації. Буває, наприклад, що проєкт є як проєкт. Це не проблема, це agile. Нас нормально, це кажуть. Тобто вам дуже поважно, що нас фен-шуй. Нас і фен-шуй мають, він настільки вилизується, тому що це все дуже серйозно і найменші якісь, найменші. Це компанія, потім тижні переробки. А яка це компанія, якщо це не секрет? Cypress. Нічого мені тут сказали, я вам люблю запис. Компанія випускає мікроконтролери. А, ну це зовсім інша
кілька, але ну. Я наскільки зрозуміла, що власне тут дуже важлива роль є керівця тест ліда, оскільки воно з одного боку якби фан і цікаве і так далі, але воно, як на мене, має дуже сильно менеджитися, бо інакше вони всі якось збіжаться щось цікаве тестувати, що їх потім не збереш. Власне, можна трошки так пару фраз про роль тім ліда, QA-ліда, власне, в радиті? Тут якби більша роль навіть передається власне тестувальнику, тому що відповідальність все-таки можна строго формалізувати, сказати, що така-то має бути звітність. От є стратегія протестувати то, але все одно ви ж не будете стояти над кожним тестером і дивитися, чи він то тестує. Правильно? Ну, тобто команда має бути дуже, скажімо так, вже є певні вимоги до рівня команди. Так, ну команду ви повинні розвивати самі. Тобто процес потрібно встановити, яке має бути звітування, що саме, як тестуємо. Якщо можна, я б це потім додав, якщо про власну роль відповідальність. Я думаю, що в основному він має встановити важливий час. Тому що планувати можна дуже довго. А якщо ти знаєш, що вчення в часі, то ти нас знаєш, що вона має, може створити щось там зі ну, так, власне, визначається, що на таке тестування йде стільки-то часу. Власне, по сесіях це дуже чітко можна прослідкувати. Там сесії є по 30 плюс-мінус, ні, 45, по-моєму, плюс-мінус 15 хвилин, 60 і 120. Тобто короткі, середні і довгі. І відповідно по сесіях досить легко і порахувати естімейт, скільки часу буде затрачатися на то. І з іншого боку тестувальники обмежені. Вони більше якби можуть, але це вже не враховується в той естімейт. Там є тестування якби по статуту і on opportunity, то що називається, по можливості. Добре, а ще якісь причетність? Вже можна вважати певними ну, скейсами, які знову ж таки на основі чого вони пишуться. Якщо у нас немає документації на проєкті, на основі чого ми чек-ліст пишемо? Чек-ліст, ви досліджуєте продукт і дивитесь, що вам треба, наприклад, перевірити то. Ну, якісь відповідні меню, відповідні вікна і так далі. Тобто ми чек-ліст пишемо? Чек-ліст ви можете створювати самі. А чіткість, в принципі, можна знайти в інтернеті і використовувати просто як допоміжні в своїй роботі. Наприклад, ви можете знати, що потрібно для перевірки поля вводу внести туди там, символи різних алфавітів, там якісь додаткові символи, а можна спробувати і якісь інші варіанти. Нас буде після парти, під це парті можна там ловити Ніну, я думаю, правда можна? І задавати їй такі більш обширені подискутувати. Так, ну, я ще скажу дуже гарну фразу Джеймса Баха. Ми не стаємо, якби не отримуємо чорний пояс, читаючи книжки, а ми його маємо відпрацювати, напрацювати цей досвід. Ось. Це дуже дякую за увагу.